Одна з улюблених дитячих розваг під час літніх канікул – купання у річці. Та до цього відпочинку підлітки зазвичай ставляться безвідповідально, кажуть правоохоронці, обирають на облаштовані пляжі. А купання у таких небезпечних місцях може призвести до трагічних наслідків. На сьогоднішній день ми вже маємо 5 утонувших несовершеннолетніх. Значить, по самим фактам, це в Новомосковському районі у нас двоє дітей 11 і 14 років утонули на каналі Дніпро-Донбас. Значит, следующий случай, это 8 числа было, почти 15-летний мальчик утонул на карьере в городе Кривом Роге. Вот. 10 числа девочка в городе Покров Никопольского района утонула у нас тоже на затопленном карьере. І останній случай – це в Солонянському районі, 13-літній мальчик на ставке. Ці діти, розповідають рятувальники, знаходилися біля води без нагляду дорослих. Тепер їхні батьки понесуть відповідальність. Нині по кожній справі триває досудове розслідування. За невиконання обов'язків у вихованні дітей, дорослим загрожує штраф до 340 гривень або ж кримінальна відповідальність. Карається обмеженням волі на строк від 2 до 5 років або позбавленням волі на той же строк. Но думаю, что никакая уголовная и административная ответственность не вернет вам ребенка, если вы его потеряете и будете потом всего лишь кусать локти. Ще одна причина загибелі дітей – купання на необлаштованих пляжах, які, пояснюють рятувальники, є дуже небезпечними. Для того, щоб пляж був безпечний, проводяться цілий ряд робіт. Це і обстеження дна, це обладнання медичного пункту, це обладнання рятувального посту, де чергують рятувальники, і також це проби води беруться. Ну, цілий ряд заходів для того, щоб ваш відпочинок був безпечний. У Дніпрі є 3 облаштованих для відпочинку пляжі – Монастирський, Воронцовський та Придніпровський. Рятувальники закликають містян відпочивати лише там, адже у разі надзвичайної ситуації на порятунок потопаючого є лише 3 хвилини. І за цей час, кажуть, вони не встигають доїхати до місця пригоди. І більшість таких випадків закінчуються загибеллю. Яна Стойкова, Іван Пономарьов. Новини 51-го.